Підготували саджанці та взяли до рук лійки та лопаточки. Вихованці Академії успіху висадили свою власну маленьку алею сакур. Ми дуже вдячні, що саме нашому місту пройшла така честь бути залученим у цієї акції. І з такого маленького віку ми виховуємо справжніх патріотів. І наразі дуже гостро постає питання саме екологічного виховання, екологічної самосвідомості кожного українця. Тому ми з свого боку докладаємо максимально багато зусиль, щоб сприяти всебічному розвитку діток. Висадження паростків дерев приурочили до Всесвітнього дня навколишнього середовища. Благодійну акцію провели у 10 містах України, які постраждали від бойових дій, а також у Мукачеві. Адже Закарпаття – регіон, що прийняв найбільшу кількість вимушено переміщених осіб. Що стосується самоорганізації, це реалізує громадське об'єднання «Київ Квітучий» за підтримкою Євросоюзу в межах програми про ООН з відновлення та розбудови миру за фінансовою підтримкою Євросоюзу. Сьогодні в 10 містах України відбувається висадження дерев, саме Мукачево, тому що Закарпаття прийняла найбільшу кількість вимушених переселенців, а діточки, тому що навчання батьків спливає навчання дітей. Саме діти несуть до сім'ї те важливе, що зараз повинно бути. Дітки з радістю долучалися до акції. Займатися вихованням свідомої молоді – пріоритетне завдання для батьків. Ви можете поглянути на цей захоплюючий процес. Вони вже, напевно, 5 разів поливають дерево. Я впевнена, що це дуже на довгий період закарбується в їхній свідомості. Це і є основна наша ціль, щоб за допомогою таких яскравих емоцій, таких яскравих вражень вплинути позитивно на їхнє подальше виховання та становлення таких справжніх екологічно свідомих українців. Про те, що потрібно берегти природу, малеча знає. Тому з ентузіазмом разом саджають дерева. Ви копали, правда? Так. Да. А потім що робили для того, аби дерево вирісло? Полівали сакура. А багато сакуру ми качуємо? Угу. Ми будемо ще садити дерево, щоб в нашому місті їх було ще більше. Наостанок дітки разом з дорослими пов'язали на саджанцях сакур жовто-блакитні стрічки. Зав'язуємо цвіта які? Матві. Як флаг? Так. Да. Да? Руки вбери туди. Так, є. Давай, допомагай, тяни за оту штуку. Підростаюче покоління в Україні свідоме та виховується у кращих вітчизняних традиціях. Адже у дітях – майбутнє країни.